Але моє запитання до тебе не як до режисера, а як до кримчанина. Я теж народилася на Сході, і я прекрасно розумію, що ментально, ідеологічно за ці роки, що за попередньої влади, що за теперішньої, ми не зробили більш українізованим, напевно, Путін за допомогою війни більш українізував частину Сходу, Півдня і Криму. Ну, влада, на жаль, чомусь колупає пічку в цьому питанні. На твою думку, чи це є лакмусом безпеки, українізація цих регіонів, якою вона має бути? І яку роль в цьому грає взагалі культура? Чи може культура змінити ідеологічно настрої регіонів, які є не до кінця українськими? Ну, тут такий складний глибина цього питання, тому що культура, якщо у вас проблема в політиці, в економіці, культура не буде працювати сама по собі, розумієте? Тому що культура розвивається тільки в тих суспільствах, де вирішено головне питання. Розумієте, у нас є безліч питань, які не були вирішені, і сьогодні ми даж, у нас дата 1 грудня, 30 років референдуму і 8 років початку такого активного протистояння на Майдані, яке було викликано через те, що люди не хотіли жити так, як жили до цього. Були 5 вимог Майдану, що пам'ятаєш, да? Після перемоги деякі з них були виконані, а деякі ні. І те, що от я приєднаюсь до колеги з де юре, що поки в нас не буде реформи судів, не буде нічого. І це правда, це на краєугольний камінь, таке яйцо дракона, чи там голка Кащея Безсмертного, це воно там. Дійсно, це наша головна проблема, але не тільки ця, і проблема взагалі наших інституцій, які дуже слабкі. На жаль, після розпаду Радянського Союзу ми почали жити як демократична держава, але деякі інституції, вони завжди були, залишаються такими більш, ну, не фейковими, але не до кінця розвинутими і працездатними. Тобто у нас є і судова система, є конституція, по якому три гілки влади, є Кабмін, є парламент, є президент, є парламентська президентська республіка, є там деякі процедури. А так на бумазі. А по факту так не працює. Зверху у нас є офіс президента, який завжди, раніше була адміністрація президента, при всіх президентах наших він був завжди, бував таких, як обком, розумієте, Радянського Союзу, насправді це не змінилось. Насправді, на жаль, ця штука не змінилася. Це така настройка, яка була. Хто пам'ятає дуже, ну, радянські пам'ятають всі тут майже. Ніхто, ніякий міністр, ніякий там парламент, депутат не мог нічого зробити, поки це не дасть добро обком. Зараз на система така сама залишилась, і, на жаль, за нинішньою владі вона ще погіршується, ще цей, ну, то, що кажуть про авторитаризм, це через те, що вони ще по цей речах хочуть робити більш сильнішим важель ОП, який керує взагалі цією країною, всіми інституціями. І це неправильно, і це наша велика проблема, тому що не дає нам дійсно розвинути ці інституції, зробити їх сталими, і щоб вони працювали як треба. Не може одна людина, чи там півтори людини, чи скільки керувати нашою державою і знати все. Так не буває. І це дійсно ніхто не робив і не робить. На жаль, цього. Всі хочуть керувати одностайно і тримати всі в одному кулаку. І це приводить до того, що ми живемо зараз в таких ситуаціях, да, у нас немає економічного розвитку, тому що інституції ніколи інвестиції не прийдуть в країну, в якої нема захисту чи судову систему і так далі. І тільки потім, коли ці всі питання будуть вирішені, коли ми дійсно зробимо нашу країну цікавим і заможним проєктом, який буде більш привабливим, ніж проєкти російські, так, наприклад, ДНР, ЛНР, там, чи окупований Крим, чи окупована інша територія Російської Федерації, цього не буде. Ну, нам нема що показати, розумієте? Тобто ні всередині країни, ні нашим ворогам, ні людям на окупованих територіях, ні західним партнерам, розумієте? Ми нічого не експортуємо, крім своїх проблем. Так не може бути. Повинні бути сильними, і неможливо збудувати сильну країну і сильну армію без сильної економіки. А без сильної економіки неможливо без сильної правильної політичної системи, вона неможлива без незалежних судів і інституцій. Все, ми в цьому колу вращаємося вже 30 років, і були 2-3 революції, попитки його розірвати, але до кінця він не розірваний досі. Ми продовжуємо в цьому жити.
заходимо через старші ще на одне коло, і нічого хорошого цього не буде, тому що Путін чекає, коли щось у нас відбудеться, щоб захопити знову кусок країни, а мабуть всю. І тому в цій боротьби, дійсно, да, єдиний плюс, правильно замітила Юніна, з нападу Путіна на Україну, що вона змогла об'єднатися навколо ідеї. До 2014 року у нас не було національної ідеї. Давайте це признаємо, визнаємо. Тобто ми не знали, куди ми рухаємося, ми не знали, що. Ми продовжили жити в пострадянському просторі, розумієте? Тобто хто от до цього виступав Катягні Бокер, свідав, як йому не давали там кричати «Слава Україні» на Майдані, розумієте? Тому що це було щось таке страшне. А зараз це офіційне гасло нашої армії. Я пам'ятаю, 14-й рік я повернувся в Крим і допомагав військовим евакуватися, тому що вони були брошені там. Вони були голі боси, це правда. Голі босі виїжджали там з дітьми, з цими баулами. І все. Тобто ми були просто настільки безоружні, що настільки слабкі. І зараз, через 7-8 років, ми маємо дуже-дуже боєздатну армію. Повинні бути сильними. То, що теж була сьогодні розмова про Байкатари і про інші, про дрони. Ми маємо приклад війни на Кавказі, коли Азербайджан готувався, через 30 років відновив контроль над територіями, які контролювали інші держави за підтримки Росії. Це такий самий приклад, як і Донбас окупований. Майже нема різниці. Тобто, якщо ти сильний, ти можеш робити певні речі. На жаль, ми дуже слабкі, і через це слабка, в тому числі, наша національна культура, наша національна ідентичність, які ми можемо просувати на схід, на ті території, які зараз тимчасово окуповані. Вони ж окуповані тому, що ввели війська, а тому, що війська прийшли на територію, в якої була підтримка цих людей. Ось цьому проблема. Але за ці роки на окупованих, я зараз виключно про окуповані території, ми не могли ніяким чином на них впливати, ти розумієш? І відповідно, якщо ми на них не можемо впливати, на них впливає пропаганда, то що буде відбуватися після реінтеграції і деокупації? Дай Бог, щоб вона сталася скоро. Я вважаю, що нам треба працювати на відновлення територіальної цілісності, на повернення територій, перш за все, а потім вже людей, розумієте? Навіть якщо ви там будете, у вас 30-40-50% стане фантів України, територія ця не повернеться. А коли територія повернеться, скільки там не було фанатів Росії, там границя відкрита, будь ласка, їдьте туди, в іншу країну, тут буде зараз Україна. Ось і все.